здатна впливати на етичність душі, тож має стати невід'ємною частиною виховання молоді. Так сотні років тому говорив давньогрецький мудрець, філософ Аристотель. Його слова почули, і нині в Україні існує велика кількість закладів, де дітей навчають музичній грамоті і формують у них художнє естетичне сприйняття світу. Такі ж цілі ставить перед собою і Черкаська дитяча музична школа номер 2, викладачі якої вже понад 40 років розкривають справжні таланти. Учні школи мають можливість навчатися в народно-струнному, фортепіанному, музично-теоретичному, оркестровому відділах та секції сольного співу. Про гордість навчального закладу – дітей, які у свої 10-12 років здобули всеукраїнське і міжнародне визнання. Дивіться вже за мить. Говорить, щоб досягти успіху у певній справі, треба почати нею займатися в ранньому віці. Так сталося із надзвичайно талановитою дівчинкою Анабель Делукою. Навчатися гри на скрипці вона почала в 5-річному віці. До музичної школи Анабель привела мама. Мама в мене теж музикант, вона закінчила музичне училище по класу фортепіано, вона... декілька років тому вона акомпанювала мені, ми грали разом. Зараз вона зрозуміла, що вже не може, це не її рівень, вона вже давно не займається, але може мені допомогти там десь, якщо мені щось не зрозуміло. У музичній школі дівчинка зустріла викладачку, яка змогла захопити її любов'ю саме до цього інструменту. А щоденні заняття і величезний талант вже за кілька років принесли перші результати. Знайомила нас педагог, у якого вона училась, починала вчитися. Меня поразило и имя, и вообще, когда стала с ней общаться, я поняла, что это очень, прежде всего, интересный человек. Потому что всесторонне развитая, любознательная девочка такая, с характером вначале, строптивая такая. Потом мы договорились, что, говорю, или ты меня слушаешься, я тебе подсказываю. В общем, ну, как у всех детей бывает. Но очень покладистая, рабочая такая. Изучаем не только скрипку, мы также... Лазим в інтернеті, знайомимося з композиторами, зі стилями, слухаємо навіть ті произведення, які вона грає, ми слухаємо в виконанні різних відомих скрипачів, сравнюємо щось, що нам подобається, що не подобається, їздимо на конкурси, міжнародні конкурси. Вот. І якщо ми куди-то не їдемо, ми пересматриваємо виступлення інших дітей, що нам подобається. Вибираємо, що краще, к чому нам ще стрілятися. Нещодавно Анабель стала лауреаткою міжнародного конкурсу фестивалю «Золота скрипка» і навіть виступала з Черкаським симфонічним оркестром. Thank you.
хоча зараз Анабель справжня скрипалька-віртуоз, на початку їй теж було нелегко. Спочатку ми якось стремились на конкурси і навіть виступлення перші у нас були неудачні, навіть у нас в школі. Були якісь срыви, волнення, і це треба було преодолити. Сначала у нее вроде бы как первое выступление было хорошим, а потом вот пошла вот какая-то череда выступлений не совсем удачных. Поэтому мы вот это тоже переболели. Это всего. Потом у нас были выступления с симфоническим оркестром. Вот. И так, чтобы не зазнаться, вот мы тоже за этим следили, чтобы у нас корона не выросла на голове. Віднедавна дівчинка опановує гру на гітарі. Для занять потрібно багато часу, тому Анабель навчається дистанційно, що планує пов'язати своє майбутнє з музикою. Скрипка – це такий інструмент, на якому можна навчатися навіть в похилому віці. Його, ну, мені здається, що не можна його просто так ідеально вивчити. Завжди будуть якісь помилки. Мені здається, все-таки ж скрипка важче, ніж гітара, але після того, як я от вже довгий час граю на скрипці, мені на гітарі набагато легше було навчитися грати, ніж з нуля починати просто. Наприклад, от я не займалася на скрипці, мені було б дуже важко навчитися просто грати на гітарі, мені здається. Для вихованців музичної школи номер 2 музика не просто хобі, це спосіб життя. І опановують її не лише діти, а й їхні родини. Наприклад, мама надзвичайно талановитої піаністки Ясміни Аксу, записавши доньку до музичної школи, реалізувала власну дитячу мрію. Коли я була маленька, у мене була ігрушна піаніна і мені... Очень захотелось стать потом піаністкою, когда приехала Валентина Петровна со своими ученицами. Мне очень захотелось играть на піаніно. Тепер Ясміна – справжня гордість навчального закладу, адже виступає на всеукраїнських і міжнародних конкурсах і майже завжди здобуває перші місця. А грає дівчинка ось так майстерно. Звісно, що без підтримки родини та викладачів досягти таких успіхів Ясміні було б нелегко. Одного дня допомагаю, тому що сама закінчила музичну школу у свій час по класу віолончелі, але ж мрія була грати саме на фортепіано, тому ось дочка вже мою мрію втілює в життя. Це дуже приємно, дякуючи нашому викладачу. У цьому році Ясміна отримала стипендію міського голови за значні досягнення у музиці. Це нам дуже приємно, тому що вона дуже, дуже важко працювала, дійсно дуже багато працює зараз. І що так віддячили дитину, це для неї великий плюс, і для нас, звичайно, дуже приємна подія. У мене було троє учнів з першої школи. Но вони якось починали всі разом на одному рівні грати, а потім якось Яся стала працювати більш, виділялась серед цих учнів, і я дуже їй пишаюсь. Вона дуже музикальна, артистична, дуже відчуває музику, з нею дуже добре і приємно працювати. Thank you.
Навчання у музичній школі є нелегким, але якщо діти самі цього дуже хочуть, то всі складнощі долаються з легкістю. Каті 10, а вона вже майстерно грає на домрі. Як же звучить цей інструмент? Сама дуже хотіла грати на музикальному інструменті і почала грати 4 роки тому. Спочатку я хотіла піти на гітару, а мені предложили домру. І мені дуже вам сподобалося, як він звучить. У мене є дві улюблені композиції – це «Нежність» і «Полечка для Олечки». Музика спонукає мислити, гармонізує, надихає на звершення. Тож не дивно, що вихованці музичної школи надзвичайно ерудовані і нерідко грають на кількох інструментах. Вирішили віддати дочь свою музикальну школу і не жаліємо об этом ні капельки. То, що це буде струнний інструмент, да, ми знали, але ми хотіли гітару. На гітару був перебор, ми опоздали, тому нам предложили домра. Очень такой редкий інструмент, на котором сейчас немного играют, поэтому мы решили взять его. Как бы нам понравилась и форма, он небольшой, удобный играть для девочки. Поэтому вот так. Зараз Катя посідає призові місця на музичних конкурсах, а батьки її усіляко підтримують. В кожном конкурсі з ней. Вот. Поддерживаю как только могу, всячески и болею за неё, переживаю и как бы ну, мы с ней не разлей вода, мы с ней всегда вместе. Мы отдыхаем, как бы даем отдых чем-то, пошряем, естественно, это даже если не удалось что-то нам. Вот. Ну, у нее настрой такой, у нее боевой настрой. Потому что и поддержка и родителей, поддержка учителей, это очень много значит. И я очень довольна, что мы в этой школе, я очень горжусь своим ребенком. Опанувати музичний інструмент і навчитися співати реально кожній дитині, переконана пані Людмила, директор музичної школи. А якщо талант помножити на невтомну працю і додати підтримку батьків, то перші результати ви побачите вже за кілька місяців. Це така дівчинка прийшла, вона була дуже схожа на мене в дитинстві. І я так її щось запам'ятала, і тому зразу вже якось так вийшло, що вона захотіла до мене в мій клас, а я її дуже так примітила і захотіла, щоб вона займалася в мене. Вона займається в мене третій рік. За ці 3 роки ми з нею об'їздили майже всю Україну. Її дуже добре знають в Кіровограді, в Умані, в Києві, навіть в Київській державній консерваторії, тому що у нас був конкурс, називається «Провесінь», і там викладач Київської державної консерваторії Матвійчук Любов Дмитрівна була головою журі. І вона дуже її запам'ятала, і ми спілкуємося. Якщо треба якісь там підсказки від такого фахового викладача, то я звертаюся. І навіть так, що цю дівчинку знають навіть на такому рівні. Вона така, як всі діти. Буває так, що в неї прям очі горять, а буває так, що і трошки лінуємося, все буває. Як всі нормальні, адекватні дітки. Але ж ця дівчинка дуже талановита. І я хочу сказати, що вона, скажімо так, не по роках розвинена, вона відчуває музику, відчуває всі стильові особливості музики. Тобто я думаю, якщо правильно з нею займатися, то вона дуже-дуже далеко піде. Випускники музичних шкіл, як правило, успішні люди. За статистикою, близько 30% з них продовжують музичну освіту в середніх та вищих мистецьких закладах. Працюють артистами філармонії, театрів, колективів. Стати відомою піаністкою мріє і Юлія. Музичної школи мене привела мама з татом, тому що вони грають на інструментах також. Мама на домрі, на гітарі, а тато на баяні, на гітарі, на фортепіано і трохи на дудки. Прийшла я в музичну школу десь біля 8 років. Спочатку було важко, але тепер я вже освоїла інструмент і мені стало набагато легше грати на фортепіано. У музичній школі дівчинка змогла подолати страх сцени, перестала боятися публічних виступів, стала товариською. До мене прийшла в 3-му класі. І ми буквально з 1 вересня вона мене почала навчатися, а в листопаді, от про який конкурс вона сказала, ми вже пішли на конкурс. Так що ми якось швиденько так.
Ну, а зараз ми вже їздимо на конкурси, але Юля така, знаєте, дівчинка, вона весь час чогось боїться, вона весь час, а якщо я зіб'юся? Я говорю, ну то тебе ж вбивати не будуть. Ти вперше виставляєш дитину, то, напевно, дитина не так. Дитина, напевно, не так боїться, вона не розуміє, чому її бояться ще. А викладач, там за сценою получаєш інсультні минути. Дуже важко, дуже важко. Це, напевно, був самий такий важкий. Герої нашої програми не просто талановиті. Вони відомі на Черкащині, навіть отримують стипендію міського голови. А ще виступають на одній сцені з професійними колективами та диригентами. Це Іван Панченко. У музичній школі хлопчик навчається з 5 років і майстерно грає на саксофоні. Улюблений композитор – це Чарлі Паркер. Я його бачу по телевізору, він грає на саксофоні. Він вважається, що він найкращий саксофоніст, він грав джаз, і мені він дуже подобався. Передала любов Іванові до музики його мама. Вона теж музикант і викладає в музичній школі. Коли починається навчальний рік, ми багато ходимо до дитячих садків, шкіл і запрошуємо діток на наше навчання, в нашій музичній школі. І ми даємо концерти. Я завжди брала свого маленького сина на ці концерти, він слухав пісеньки сучасні, а потім я йому запропонувала якось зіграти на іграшковій сопілці ці пісеньки, і в нього досить чисто виходило, він звучав досить дуже на пристойному рівні. І тому ми на наш концерт взяли і його. І він зіграв на цій сопілці, в нього досить непогано вийшло. І ми вирішили разом, що йому треба спробувати навчатися в музичній школі.
подивився, думаю, нічого собі, такий хлопчина маленький, вже такі твіри грає з таким солідним оркестром симфонічним. Ну, я так подумав, що треба серйозно з ним займатися, і в нас так все добре і пішло. Такими є маленькі черкаські таланти. Вони чітко знають, що хочуть, і наполегливо йдуть до своєї мети. Тож, якщо ви ще вагаєтеся, чи потрібно записати дитину до музичної школи, зробіть правильний вибір.